Попри заяву обласної адміністрації про те, що школи Дніпропетровщини працюватимуть весь перший семестр із 1 вересня по 26 грудня, 6 днів на тиждень міська влада підтвердити це не може. Лише 28 серпня на засіданні винесуть одностайне рішення, скільки саме днів навчатимуться школярі перших 11 класів, а поки фахівці проводять аналіз доцільності таких змін. Нагадаємо, рішення про нововведення прийняли у Міносвіти, аби за рахунок збільшення весняних та осінніх канікул заощадити на опалені шкільних приміщень. Наразі освітяни підтримують ідею того, аби діти по суботах навчалися дистанційно чи у групах. Дистанційна форма навчання – це через завдання на кожному учню дається на комп'ютер. Для цього сьогодні вивчається технічно-навчальні заклади сьогодні можливі, але для цього повинні бути технічні можливості кожної дитини.